Це чергова партія гуманітарної допомоги, яку волонтери благодійного фонду «Волонтери Батьківщини» передають землякам на фронт. Три автомобілі сьогодні разом з цінними подарунками, які хлопці попросили привезти їм. Сьогодні ми відправляємо на схід. Разом із автомобілями передають продукти харчування, медикаменти та військову амуніцію. Буде постійна така допомога, тому що ми знаємо, що потребують кожного дня. Кожного дня йдуть дзвінки, кожного дня йдуть прохання привезти те-то. Особливо це стосується транспорту. Я особисто сам їду на схід, відвожу «Мерседес Віта». І це авто подарувало нашим хлопцям Юрія Володимировна Тимошенко. Наша команда, ви знаєте, що працює по всій країні, називається «Волонтери Батьківщини». І з першого дня війни, всі абсолютно батьківщинці або на фронті, або в волонтерському русі, або на міжнародній роботі для того, щоб залучити цю волонтерську допомогу сюди. До збору коштів долучаються як окремі небайдужі люди, так і цілі організації, говорять волонтери. Військові звертаються майже кожного дня. Є приватні пожертви, є підприємства, які допомагають. Це і Сумська область, і наші, скажімо так, громадяни, сумчани, які живуть зараз за кордоном в зв'язку з виїздом, вони також збирають там кошти, збирають, передають, допомагають в закупівлі і технічного обладнання, і всього іншого.